Приморський бульвар зібрав усіх небайдужих до протестів у Республіці Білорусь. На мирну акцію на підтримку білоруської опозиції прийшли люди різного віку. Окрім одеситів, біля пам'ятника Дюку зібралися і самі білоруси. Сейчас я говорю от лица Минска, от лица Білорусі, которую не уважают. Наверное, это будет правильное слово. Нас больше не уважают. Наши голоса не считают. Нам врут прямо в лицо. Нам врут и говорят, да, мы врем. И вы будете так жить еще очень долго. Активісти розпочали підготовку акції за кілька годин до призначеного часу. Все по-справжньому. Прапор сусідів на дюку і плакати з гаслами, які малювалися буквально на коліні. Крім цих атрибутів, на одному з ліхтарних стовпів на Приморському бульварі з'явилося опудало білоруського ОМОНівця. У мене в Білорусі дуже багато друзів. Це друзі, це люди, які цінять свободу вище, ніж матеріальні цінності. И, безусловно, для них понятие «свобода» – это значительно выше, чем все остальное. Наша поддержка им очень важна. Там появится интернет, они подивляться фотографии, что здесь, якоїсь далекої Одеси, мы с ними. От, мы разом тримаем за ним кулички, и им легче будет бороться и триматься. Ситуация такая сама, как у нас была в 2014 году. То есть это наши брати, которые борются за свою свободу, тому мы обязательно должны их поддерживать. Мне кажется, что типа не только Украине надо поддержать, всему миру надо поддержать. Ребята стоят одни. Стоят до последнего. Я сама из Минска, и мне это очень тяжело переживать здесь. Поэтому, ну, самое сейчас важное для нас, я говорю для нас, как, ну, как гражданки Беларуси, это чтобы весь мир принял участие в наших протестах и в нашем желании перемен. На заході були присутні декілька сот осіб. Нагадаємо, з 9 серпня Білорусь охопили масові протести проти 6-го президентського терміну Олександра Лукашенка. За даними ЦВК, він набрав 80% голосів, а його головний опонент Світлана Тихановська – в районі 10%. Білорусь буде вільна, буде сестра самостійна, шаблі догори.